за різними пропозиціями від різних конфесій і бачення міської ради. Ми сьогодні відновлюємо традиції, які були започатковані в 18 столітті, тривали досить довго. На той час тут ще була маленька церква. Свято Водохреща – це є традицією для всіх. Я думаю, що в мене ще є час, якби не цей захід, то я б вже десь би окунувся. Христос відкрив нам у цей день, що Бог перебуває в трьох особах – Бог Отець, Бог Син і Бог Дух Святий. І відкрив нам ще те, що Господь Бог своєю божественною природою може поєднатися з людською природою, але освяченою, очищеною, богодостойною. І тоді людина, коли поєднається з божественною природою, називається подобою Божою. Я вітаю вас, дорогі телеглядачі, нехай Господь Бог дасть вам звершити подвиг, очистити себе і стати подобою Божою, і бути в Бозі з Богом, і жити для Бога на всю вічність. Колядка Галич і Карпати.